Здравствуйте, сьогодні я вам покажу 4 ігри і одну програму і один віджет. Так, це четвертий випуск і так починаємо. Перша ігра це Let's Golf. Все, так. Запуститься. Звук хороший, як ви бачите. Предзаставка. Так, ось загрузка ігри йде. Щас. Зараз загрузиться. Ігра, звісно, на англійському, але можна і так. Можна обирати це людей, якими ти будеш грати. Я обираю такого. Боже. Окей. Так, все, швидко загрузка проходить, і зараз ви будете бити. Вибираєте куди. Є все. А, не добив. Зараз вийде. О. Щось більш похоже. Де наш? Де лунка? Ну, ось така ігра. Як ви побачили. Да. Все, зараз вийде з ігри. О, все. Так, потім продовжуємо. Зараз в мене буде ігра Drump HD. Це такий симулятор барабанів. Ось, наприклад. Можна це так, такий симулятор простий. Як побачили, так. Далі. Double Blocks. Така ігра раніше була на Nokia телефонах простих. Ну, є навіть зараз на Сумбіана. Загрузка, так, да. Да. Continue. Окей, так, продовжуємо. Все, будете строїти город. Окей, окей. Ось. Ось отак. Окей, окей. Отак. Ну, ось отак строїть город. Як ви поняли. Ось така ігра. Так, потім, далі. Advanced Task Manager. Це така програма для того, щоб закривати різні приложення. Наприклад, ось. У мене ось запущені ігри. Drums HD, то, що я вам показував. Різні програми. Нажимаєте просто отак. Kill. І все. Закрито. Потім.
І ось такий віджет. Ще показати. Він. Все, він по-настоящему віджет, але я його виніс, щоб показати вам повністю на весь екран. Отак просто клацаєте. Все світить. Погана вспышка. Бере от, работає от вашого. Вашої вспышки, LED вспышки. І последняя игра. The Sims 3. Нам нормальна игра. Сейчас запустится. Управління тут повністю сенсором. Це ігра перейшла від комп'ютерних, від ПК-версій і так само від айфонів. Так, продовжить. Я вже ось создав. Ну, там просто обираєш мужчину і жінку, настраєш його, одіваєш. Ось така ігра. Можна можна все строїти. Обирати, наприклад, кухня. Управління тут тільки англійською, все таке. Ігра дуже похожа на комп'ютерну версію. Так, ось управляєш, можна все годувати сіно. Відправиться на мапу ось. Зараз він дойде. О, ось все. Все, в мене сім такий. Все, город дуже похожий на такий, як на ПК-версії і на айфона. Все, ратуша є, настраюється на роботу можна. Це вам покажу. Це на роботу. Зараз мій син дойде, ось. Так, ось. Настройки. Все. Ось, бачите? Це така ігра. Можна заводити романи, там жениться, зарабатувати гроші, покупати собі весь дом, увеличувати. Ось така ігра. Сейвинг. Є. Ну і все, що я хотів показати. Все, всім спасибо, до свидання. У мене є, є другі випуски, підписуйтесь, коментуйте. Всі ці ігри є як і на Android Market, і якщо ви не можете зайти в Android Market там з якихось причин, я вам можу дати ссылки на з комп'ютерної версії скачати. Все, спасибо, до свидання.